Музична солов'їна, багата, душевна та співуча. Як тільки не називають нашу мову. До того ж, її ще вважають однією з найкрасивіших мов у світі. Носіями української є майже 45 мільйонів людей. Спілкуються нею не лише в Україні, а й в Молдові, Польщі, Румунії, Словаччині, Казахстані та інших країнах, де є українські діаспори. Українська входить до 30 найпоширеніших мов світу. До Дня писемності ми вирішили запитати у дніпрян, чи часто вони спілкуються українською, та трішки перевірити знання рідної мови. Скажіть, будь ласка, як добре ви знаєте українську? Ви такому патріотичному вбранні, хочете вас запитати? Ну, не знаю, мабуть, що добре знаю. Ага, а часто взагалі вживаєте? Ну, вдома вживаємо, інколи на роботі. І так серед українців, якщо розмовляють українською, українською відповідаю. Це ви з початком війни так перейшли? А, ні, ні. Не дуже. Ну, вчила в школі просто. Оточення не дуже часто спілкуються, тому я не дуже часто спілкуюсь. Я вважаю, що у рамках шкільної програми повинна знати, хоча... А взагалі часто спілкуєтеся просто в житті? Ні, ми приїхали з того регіону, де спілкувалися завжди російською мовою. Поступово переходимо на українську. Плюс-мінус, да. А часто спілкуєтеся в житті? В житті ні, бо чаще русским языком общаюсь. Но мені не принципіально. Тобто, как бы, в зависимости от компании, наверное. Когда захочется, могу на українському пообщаться. Давайте трішки перевіримо ваші знання. Давайте. Дивіться, що таке здибанка? Здибанка? Ні, не знаю. Не знаю. Здибанка, ну не знаю, може якась зустріч несподівана, так, щось такого роду. Порічки. Порічки? Ні, такого не знаю. Порічка. Поняття не маю. А що це може бути, як вважаєте? Не знаю, щось сільське, селян щось. Мабуть, до істівного щось. Так, це смородина. О, не чула. А що таке квартирка? Квартирка? Угу. Не знаю. Що-то знакоме. Це форточка. Так, смулити. Це точно українська. Точно? Не знаю. От ви зараз смулите. Пити. Так, пити з насолодою. Дякую.